Добрий вечір, Гай, ура! Включіть, будь ласка, мікрофон. Окей? Добрий вечір! Знаєте, ми вже вкотре тут. І нам дуже приємно, ми дуже вас любимо. І поздоровляємо вас з цим великим святом, з Днем міста. Можна з вами селфі, окей? Селфі! Давайте так, 3-4, я кричу, і ви піднімаєте ручки і кажете «Гай, вору!» Пробуємо! 3-4! «Гай, вору!» Ще раз, ззаді! «Гай, вору!» Це за чорт, я фотографую! Дякую! Вас вітає, це велике свято, вас любить! І надіється, що підніме вам настріл. Військовий оркестр 194-го гуртового Одне, знаєте,
Нам дуже приємно перед вами виступати. Нам дуже приємно, що у вас такий класний мер, який дуже з нашим командуючим. Нам дуже приємно, що у вас сьогодні свято. Ми бажаємо добра, здоров'я, любові, удачі. І сьогодні для вас співає солістка оркестру Вікторія Брехер. Зустрічайте! Дякую. Знаєте, понтонно-мостовий загін – це не понти, це наведення мостів. Тому ми з вами зараз попробуємо навести мостики з вами, так? Да? Давай. Всі разом руки до неба і ага! Всі разом руки і кричимо ага, ага! Чую гайвро! Гучніше! Супер, не зачула! Ручка! І погнали! Thank you.
Свято у вас сьогодні. Давайте разом з нами. Гай Ворон! Красивих дівчат, багато дуже красивих жінок, багато дуже красивих бабусь, мам. І наступна пісня для вас співає солістка оркестру Вікторія Брехер. Пісня про любов. Це саме велике, що може бути в нашому житті. Ми даруємо її вам і бажаємо, щоб вас любили. І ви любили завжди. Зустрічайте. Дякую, дякую. Ну що, друзі, хлопці, зараз ви повинні своїх дівчат взяти і огорнути. Любити їх усе життя. Зі святом вам любові! Всі дістали ліхтарики! Як гарний всі стих, на тобі сонце зміг, як газий для хто любить, дістали ліхтарики, будь ласка. Я вас люблю.
дякую вам. Кохайте завжди. Солістка оркестру Вікторія Брехар, ваші оплески! Дякую. Ми далі танцюємо. Пообіцяйте, що ми будемо танцювати. Погнали! Структура в руках людей, яких ви зараз почуєте. Послухайте його, будь ласка. І такі здравствуйте, дорогі гості, такі жителі міста Каєвору. Я хотів вам пожелати удачі. З ним міста вас. Не скупитесь на аплодисменти. Ладно, мужчина, мені 4 рубашки, почему ви не хлопаєте? А, у вас телефон такий? А що, ви так бідно живете, що у вас так один телефон? Не переживайте, завтра буде краще. І такі, коли я рос, Маруполь, чистый еврейский город. Хочу сказать, что я хороший музыкальный школу имел. Витя, прекращай, давай начинай. Витя, начинай. Алексей, вы все-таки запусти эту шарманку.
учителя балетної школи Віктор Сухомлінов! Ну що, друзі, вам дуже жарко! А ми вас хочемо іще попросити, щоб було дуже жарко! Ну що, поїхали? Я вас кохаю! Дякую вам, ми знову пробуємо мостики наші. Так, я вас люблю, ви жіночки така в біленькій курточці. Рамо! Ручка! Ми не забули, ми наводимо мостики! Ще раз! Ми всі наводять мости! Ще раз! Супер назад! Погнали!
насправді військовий колектив, знаєте, був дуже-дуже-дуже багато в Європі. Об'їхав Європу всю Україну, але сама краща, сама. Знаєте, що ми до вас їздили? Бо ви сама класна публіка. У вас саме красиве місто, у вас саме толковий мер. Я тому хочу сказати дякую вам і низький уклін для вас. Сьогодні це велике свято. Слухайте нас. І я думаю, ми підняли вам трошки настрій! Будьте щасливі, любіть свого мера, любіть одне одного, і все у вас вийде. Дякую вам! Щоб над вашим містом завжди було сонце зимою, літом, осінню, знаєте. І щоб, коли треба, падали дощі і зростала пшениця. Коли треба, було сонце і все розцвітало і росло. І для вас співає Вікторія Брехер про небо. Слухайте, будь ласка. Завжди був від кохання на небі!
Помішає, дивіться, щоб гріти, щоб сохла вода. Для вас знову військовий оркестр, що не може чекати вам.
сьогодні перед вами військові на колінах. Зі святом вас! І зараз разом з нами наші серця б'ються разом з вашими. Підтримайте! Все, що ви собі самі побажаєте. Оплески самі собі! Гарно! Для вас соліст балету Маріупольської школи, балету Віктор Суховлінов і Олександр Грильов. Бокс, дивимося.
по Інтерполу Віктор Сухомліло! І чемпіон супертяжкий вазі по бабітону Олександр Корольов! І тепер разом! Гай Ворон! Гай Ворон! Гай класніший! Гай Ворон! Я вас не чую! Гай Ворон! Гай Ворон! Ви молодці! А ви молодці тому, що ви найкращі! Наступна пісня для вас співає, тому що ви найкращі! Вікторія Брехер, солістка військового оркестру, зустрічайте! Give me everything inside.
Солістка оркестру «Красива» Вікторія Брехар, ваші оплески! Знаєте, не тільки солістка нашого оркестру «Красива», я бачу дуже багато красивих дівчат, тому ми всі після нашого концерту запрошуємо в табір «Чайка», буде дискотека до ранку, дощ, сніг, нам це не важливо. І в нас в оркестрі є один хлопець, який, знаєте, грузинської такої дуже такої гарячої крови, який хоче для всіх красивих, хто стоїть сьогодні тут, в кого свято сьогодні, заграти соло на саксофоні. Зустрічайте Давид Коновалюк, ваші оплески! Я бачу, дощик прийшов, ви всі кому країли, вже треба трохи сушити. Танцює? Ми всі хочуть. Танцює? Голосніше! Oh!
Показати вам дефіле фаєр-шоу. Хочете? Так! Окей, окей, тоді я представлю кожного, хто хотів вам подарувати сьогодні частинку свого серця, частинку своєї душі і підняти вам трошки настрій. Добре? Так! Зустрічайте, аплодуйте їм. Вони старались для вас сьогодні. Зі святом вам!
І батько живий, батарея та спіна, Віктор, сука, блінбо! Олександр Ся, Олексій Полінь, Наші Шевченко, Надія, Костя, Євгенія, Трюхало, Довгова! Тоні любові до тебе, що вам рука переходить, перед пустинку Олександр Бубен, Олег Грищук, ваші отверстки, Вікторія Кетру. Союз, святом, готовим до свого того. Я Борку разом з вами, я вас люблю! Артилерія, це у нас Олексій Кирпок, це Жалінін Чітко, Геологічна Згайлорна, це Сара Шатарів, і вітай Кирману, ваші отпуски, Вістовичі, ми всі вас любимо, слово! We'll be right back.
звичайно ж, це наша прекрасна, красива, розумна солістка оркестру Вікторія Брехна. І якщо ви думаєте, що ми втечемо і не будемо показувати дефіле на душі, то ви помиляєтесь. Через 3 хвилини зустрічаємось там. І ми з вами покачаємо трохи гайвору. Зі святом!